Добрий день. З вами команда програми «Базар IT», і ми готові познайомити вас з кращими гаджетами на українському ринку, на які ви можете сміливо витратити свої гроші. Герой нашого сьогоднішнього огляду – найбільший флагман компанії Nokia – 6-дюймовий смартфон Lumia 1520. Це квінтесенція найкращих інженерних розробок фінського гіганта – 6-дюймовий Full HD дисплей, фірмова камера з технологією PureView на 20 мегапікселів і безліч фірмових унікальних сервісів. Все про цього гіганта буквально через пару секунд. Не знаю, як вам, а особисто мені та всім моїм знайомим при погляді на цей яскравий, апетитний, глянцевий корпус просто так і хочеться його з'їсти. Ну, принаймні, не випускати смартфон з рук, дуже вже він привабливий. Управляється з ними однією рукою, у вас не вийде, якщо, звичайно, ви не Кличко або Валуєв, проти фізики не попреш. Проте за допомогою безліч аксесуарів, наприклад, ось такого чехла, можна перетворити Lumia Nokia 1520 в міні-мультимедійну станцію. Гарного смартфону, як і людини, повинні бути багато, особливо в епоху глобального споживання контенту. Саме тому апарат отримав дисплей аж на 6 дюймів. Аналітики стверджують, що більшість покупців активно змінюють свої старі смартфони на новинки з діагоналлю у 5 дюймів і більше. Щоб ви розуміли різницю, давайте порівняємо фізичний розмір цього гіганта і торічного фотохіта Lumia 1020. Як бачите, всього 1,5 дюйма різниці, а ефект приголомшливий. Сам дисплей заснований на IPS матриці з фірмовою технологією Clear Black і має роздільну здатність Full HD. Це 6 дюймів неперевершеної яскравості і чіткості. До того ж, дисплей дозволить працювати з ним прямо в рукавичках, чого не можуть дозволити собі більшість конкурентів. Безумовно, дисплей захищений за допомогою технології Gorilla Glass другого покоління, так що запросто перенесе всі негаразди повсякденного використання. За рахунок трохи опуклого скла, здається, картинка об'ємною. Повітряний прошарок між склом і матрицею відсутній, так що кольори і ніщо не спотворює. Залізна складова Lumia 1520 відповідає гордому званню флагмана. Тут встановлено 4-ядерний процесор, 2 ГБ оперативної пам'яті, вбудованої пам'яті тут аж 32 ГБ, плюс підтримка зовнішніх карток пам'яті, що так люблять користувачі. З продуктивністю у цього планшетофону немає жодних проблем, адже Lumia 1520 працює під операційною системою Windows Phone 8, а це значить, що залізо і софт ідеально підходять один одному. Nokia Lumia 1520 підтримує всі можливі на сьогодні бездротові модулі зв'язку. Але особливо приємно, що є у цього гіганта підтримка нового стандарту Wi-Fi AC, що дозволяє передавати дані зі швидкістю від 3000 мегабіт на секунду. Це зовсім новий стандарт, його специфікації були остаточно прийняті тільки в січні, а Nokia вже подбала, щоб її моделі були оснащені новим стандартом. Це, звичайно, говорить і демонструє про турботу про своїх користувачів з боку компанії. Що саме Nokia сьогодні є лідером на ринку за якістю та інноваціями своїх фотомоделів. Жоден смартфон на сьогодні не зміг обійти 41-мегапіксельну Nokia Lumia 1020 за якістю фото. Втім, хоч у Lumia 1520 камера скромніша, але це все ж таки дуже значні 20 мегапікселів з підтримкою всіх фірмових технологій, як у старшого фотофлагмана. На відміну від конкурентів, у своїх флагманах Nokia дає повну свободу в ручних налаштуваннях. Це вам не заштамповані, передстановлені сцени, як на інших смартфонах. У Nokia Lumia 1520 всі фотоналаштування цілком і повністю вам підвладні, починаючи від баланса білого, закінчуючи ручним режимом фокусування на потрібному вам об'єкті. Є навіть настройки компенсації експозиції і ручне налаштування витримки. Як результат, просто дивовижні знимки. Додаткові фотопрограми допоможуть вам створювати справжні фото- і відеошедеври. В арсеналі любителів спецефектів є функції живих обоїв, обробка різними фільтрами фотографій, фокусування і розфокусування, і безліч всього іншого. Навіть свій відеоредактор теж у наявності. До речі, з відеозйомкою камера так само справляється відмінно, особливо якщо говорити про звук, адже тут встановлено аж 4 мікрофона.
Уважно обійти увагою фірмовий попередньо встановлений софт від Nokia і Microsoft. Тут і повноцінна навігаційна система HERE, яка може прокладати маршрути і без інтернету. Програма HERE Transit допоможе спланувати маршрут по 160 містах світу, якщо ви будете пересуватись громадським транспортом. Повнофункціональний мобільний офіс Microsoft і зручна робота з корпоративною поштою стали в нагоді діловим людям. Ну і якщо ви придбаєте окрему спеціальну зарядну панель, то зможете назавжди відмовитись від дротів, щоб зарядити цього гіганта. До речі, про автономність. Незважаючи на величезний дисплей і потужну начинку, при середньому режимі використання Nokia Lumia 1520 може протриматись до 2 днів без підзарядки, що є відмінним результатом. Що ж, давайте підсумуємо. У мене в руках чудовий ззовні і чудовий з фотографічної точки зору смартфон. Працює він швидко, має безліч корисних безкоштовних програм і якісний звук. А його величезний дисплей просто не дає відірвати від себе погляд. Якщо буду відвертим, то я не знайшов у цього апарата жодного мінуса. Але і коштує він не дешево, близько 5,5 тисяч гривень. Що, втім, цілком адекватно у порівнянні з конкурентами, у яких таких унікальних фішок ви не знайдете. Однак рішення про покупку цього красення я залишаю тільки вам. Моє завдання, як можна більш об'єктивно і детально розповісти вам про гаджети, щоб ви не даремно витратили свої гроші. На цьому наша програма добігла кінця, але денний ефір продовжується, і за декілька хвилин вас чекають всі подробиці та нюанси відпочинку та туризму в Ізраїлі. А ми з вами побачимось вже у понеділок. Приємних вам вихідних!